Шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу на той факт, що сьогодні на тлі загострення ситуації на Сході в нас деякі колеги починають просто-напросто тупо піаритися, в тому числі на багатьох моментах, які дійсно є для держави дуже важливі. Я хочу звернути увагу на так звану економічну блокаду. Ви знаєте, я категорично проти торгівлі з окупантом. Я категорично проти контрабанди, яка є не лише зі сторони Донецької і Луганську, але й зі сторони Львова заходить на територію України, зі сторони Ягодина, яка заходить на територію України. Але звертаю увагу, право регулювати будь-які процеси в державі має держава. Я розумію, для чого робиться потужна піар-акція. Можливо, ми хочемо відволікти увагу від сміття у Львові. Можливо, ми хочемо відволікти увагу від дійсно нагальних потреб нашої армії. Але ще раз наголошую, давайте працювати. Ви подивіться на свій броунівський рух, який зараз відбувається в наших стінах парламенту. Подивіться на кількість депутатів, які ходять чи не ходять на засідання парламенту. Я дуже закликаю, поговоріть зі своїми колегами. Нас люди обрали для того, щоб ми працювали тут, в парламенті, щоб ми приймали закони і щоб контролювали, як ці закони виконуються. Слава Україні!